Ігор мав їхати до дружини в Луганськ, але його не пропустили. Довелося повернутися. Прописки нету. Прописки немає і не пускають? Да. І все, більше нічого не пояснювали? Через інтернет. Подавати заявку? Да. Аліна, яка з дитиною приїхала з Луганська, підтверджує, треба подавати заявку. Подавати заявлення, його будуть розглядати і підтверджувати, або відкладати. Марина цього не знала і не змогла забрати онука. Я туди не їздила, на територію. Ага. Я туди доїхала, позвонили, що мама внука не привеземо. Ну, я, звісно, добре вспилила. І а от Ірині пощастило. Пройшла, бо потрібно було в лікарню. Я з Сєвєродонецька. Ну, їздила, віддала на консультацію свою. Ага. Снімки, да, справки. Я, щоб вони посмотрели, проконсультували. Ви показали свої медичні документи і вас пропустили, правильно? Ну так, да, там вже і снімки, і ціла кіпа. Я інвалід першої групи. Тепер, щоб виїхати з Луганська, вимагають підтвердити вагомі причини. Смерть родича, лікування або навчання. Обмеження запровадили на місяць, але водії, які перевозять людей від пункту пропуску, переконані, насправді надовше. Они как бы границы там у себя убрали, и кто-то командует, видите. Поэтому так вот делали. Они сказали до 10 ноября, но это было бы сказано. Українські прикордонники наголошують, вони не перекривають пунктів пропуску і готові пустити всіх. Показується документ, що підтверджує отримання курсу або ж однієї дози вакцинації, і особа звільняється від встановлення мобільного додатку вдома. Тим часом по той бік розмежування спалах захворюваності на ковід. Ці кадри зроблені в Донецьку. Тіла померлих складають у коридорах лікарні. Тепер піднімаємо, ставимо. Українці приїжджали, зокрема, й по ліки. Але тепер пересування фактично заблоковане. Розглядати заявку на виїзд на непідконтрольну територію можуть кілька тижнів. Олександр Махов, Костянтин Царинок, телеканал «Донбас».